іщете, па не найдете? Найдете, па вам не ушеч? Ушеч вам є, па ще ністе задоволені. Вас задоволі, па желіте веч? Іщете напрей, і спит не найдете. Круг се хитро скліне. Не гляді на кончний результат, іскушня уселей остане. Іскушня помені скутбо. Скутба є найбільш важна. Скутба вас повідно нашла. Ваша пот сте ви. Ви сте скутба. Je moj dom in to je moja zgodba.